Вторая часть. Но близнецкого района. Да. Вторая часть. Ну что сделаешь? Тут выбираешь или безопасность, или хорошие кадры. Я думаю, что это не такое важное, чтобы пострадать. Еще впереди, думаю, в нашей стране еще будет. Перетурили все. Что? Перетурили все. О, Тимошенчик. О, давай, да. Не тормози. Братишка. Тихо. Ну блин, ну Ну чё? А чё мы тут забрались? Чому така близька? А вони бояться. Ми громадяни України можемо ставити, де ми захочемо самі. Правильно? Збирайте його. Позаду кажу. Вони не будуть чіпати. Навіть провокаторів. Пане генерал. Провокаторів немає. Поліція! Який оскорбляє солдат? Верховній Раді зараз ставлять на голосування закон про продаж землі. Зараз комітет проходить, комітет зробили таємним, не пустили туди нікого. Зупинилися закритими дверима, притягли закон. І сцени оголосили, що правоохоронці застосували силу, сльозогінний газ. І через те ми прийшли сюди, щоб попередити і тих, щоб не допустити порушення закону, щоб не перевищувати силу. І я просив би, дивлячись, ці всі молоді хлопці, ви, мої колеги, щоб все-таки вчитись на помилках попередніх. По-перше, ви виконуєте наказ, закон. Я не думаю, що хтось дав наказ застосовувати силу проти цих мирних людей. Це надзвичайно важливо, щоб не допустити провокацій, бо не виключено, що хтось може зробити картинку для російських телеканалів. Для нас дуже важливо, і ми просимо всіх не порушувати закон, поки що, щоб на цьому зупинити. Давала присягу державі, ну тому була репресивним органом. Через те дуже важливо. Дуже важливо. Через те ми бажаємо вам успіху і берегти людей і оберігати себе. Так, спасибі. Сказали, що можна застосовувати. Я прошу, не робіть. Нормальні закони. Народ! Виходження народу в Бог – це акт прямої дії! Це конституційне право! Розумієте, що ми, як люди, які хочемо прийняття цього закону, ми категорично проти будь-яких провокацій. І не дай Боже, яких збіїв будь-якого закону. Тому що нам треба просто не допустити, щоб це трапилося.
Идите с Богом. Да, блин, не толкайте, я уже не хочу снимать. Что она уходит? Уже пусть идет.